Різдвяні зустрічі у Краматорську. 800 учасників з Донеччини та Луганщини взяли участь у відкритому чемпіонаті Донецької області зі спортивних танців. За змаганнями спостерігала і наша Вікторія Молоткова. За титул чемпіона області зі спортивних танців змагалися 800 учасників. На паркеті танцювали пари з Луганської, Донецької, Харківської та Київської областей. Організували різдвяні зустрічі представники танцювального клубу «Серпантин». Проходить чемпіонат уже во второй раз. В прошлом году ми прийняли естафету, так сложились обстоятельства, що сейчас чемпіонат проходить в городі Краматорськ. А головним суддею змагань став засновник танцювального руху у Краматорську Юрій Зирянов. Донецька область – це одна із областей, які можно сказать, что являются зачинателями этого вида деятельности спортивного бального танца. Было начато мною и моей супругой 30 лет тому назад. Вот сегодня это продолжение. Судді оцінювали гнучкість, координацію, а ще вміння партнерів працювати у парі. Сьогодні самое трудное, наверное, было выдержать этот весь марафон, потому что конкурентки очень сильные. Щоб виграти. Танець – це коли ти можеш виразити свої емоції, показати своє мистецтво і взагалі зробити дуже круто і качественно. Виходиш на сцену, ти думаєш, щоб правильно все зробити, типу, щоб правильно станцювати все. Ну і платье, звісно, красиве теж має бути. Тренери хвилювалися разом зі своїми вихованцями. Зал підтримував танцювальні пари оплесками. Дітей – це в першу чергу і победа, і пораження. Вони вчаться, бачать рівень другої суперників своїх, конкурентів. Це завжди потрібно. Стараємося почаще виїжджати на конкурси, на турніри. Тренери Донеччини у 2017-му підготували півсотні кандидатів у майстри спорту зі спортивних танців. Вікторія Молоткова, Євген Єжов, «Події».